Українські та польські експерти обговорили у Львові значення рішень саміту НАТО у Варшаві в контексті польсько-українських відносин. Українсько-польський стратегічний форум, що відбувся днями у Львові, це один з тих заходів, яких так сильно потребують сьогодні аналітики, військові експерти з двох країн-сусідів. Є зріз польсько-українських інтелектуалів, які сьогодні, особливо ті, хто переживає за безпеку, все більше обговорюють проблему польсько-українського союзу плюс Литва, прибалтійські країни. В цілому така ідея такого союзу, союзу співпраці, тобто формату як такого немає, вона десь визрівала ще в 2008 році в західних колах, коли нащупувалися різні такі інституції, різні формати, платформи співпраці, як Вишеградська група, і тоді говорилося про Балто-Чорноморський синергії. Ключовою темою зустрічі став саміт НАТО та загрози зі сторони Росії. Фахівці кажуть, що протидіяти ворогу можливо через побудову нових систем безпеки в регіоні. Кібербезпека, яка після зустрічі Альянсу у Варшаві отримала нове осмислення, стане перспективною сферою кооперації між Україною та Польщею. Військова співпраця, яка була продемонстрована на навчаннях «Анаконда», взаємодія в рамках «Литпол-Укрбригади» можуть стати тим зірцем, на який рівнятимуться і бізнесмени, і політики, і фінансисти. В нас є дуже схожі інтереси і в нас дуже схожі потреби. Об'єктивні потреби зараз по безпеці. В нас є спільний ворог, спільні загрози. Тобто є контракти поміж польськими приватними компаніями і українськими приватними компаніями з точки зору військової промисловості. Тобто, знаєте, політики не зможуть цього зробити, приватні підприємці зможуть це зробити. На мою думку, це показує, що беручи до уваги також потенціал, технологічний потенціал України, технологічний потенціал Польщі і наші спільні інтереси, простір є. Учасники форуму неодноразово підкреслювали, що налагодженню дружніх відносин, ефективній і плідній взаємодії між Польщею та Україною часто заважають агресивні інформаційні впливи Кремля. Тож сьогодні двом сусіднім народам необхідно докласти більше зусиль, аби заглушити провокації пропагандистів та почути і зрозуміти один одного.